Літо, сонце, розмаїття фарб та кольорів. Ну як тут не малювати? Про акварелі будемо говорити сьогодні з художником, аквареллістом. Це Олександр Фатєєв. Дуже рада вас бачити у нашій студії. Пане Олександре, доброго дня. Добрий день. І ми тільки що бачили маки, які цвітуть в полях, а у нашій студії тут ми можемо побачити розмаїття кольорів, просто квітів, дуже багато різних. А ви все це намалювали? Це цього року чи це раніше були створені роботи? Некоторі роботи раніше робив я, а некоторі от в этом году буквально на дві неділі назад. Свіженька макова робота. Ось так вона виглядає. Надзвичайно гарна. Де цвітуть такі маки у вас? Це у мене на дачі, прямо на участку. Це просто неймовірно. Да. Коли цвітуть такі квіти, хочеться жити, хочеться набиратися від сонця, від тепла, від цих квітів, усього розмаїття і потім, звичайно ж, переносити на папір. Художники дуже люблять це робити. У вас є і маки в іншому вигляді. Ось тут вони стоять вже у нашій студії. Вже. Яскраві такі соковиті маки. Акварелі, насправді, це непростий матеріал. І для того, щоб акварель гарно виглядала, треба знати, як її змішати з іншою фарбою. Ну, я маю на увазі з іншим кольором, наприклад. Як зробити так, щоб фарба не розтеклася, бо це акварель. І щоб вона виглядала соковитою. Як ви працюєте? Чому саме така техніка для вас стала основною? Техніка акварелі, вона, звісно, дуже складна. Дуже складна техніка. В чому? В тому, що там дуже трудно поймати той момент, коли краска лягла, і щоб вона дійсно не розтікалась, повинна бути правильно підібрана влажність бумаги і кількість води. Вот эти два компонента, которые приходится как-то балансировать, чтобы все получилось так, как нам хочется. Це дуже добре, що ви взяли за основу акварелі. У нас небагато художників, якими ми можемо пишатися, а ви за усе своє життя створили безліч виставок. І ось нещодавно завершилась виставка з вашою участю, і ви можете нам трошки про неї розказати. Акварелі ви теж представляєте завжди. Завжди це акварелі. Да, это мы делали выставку, которую в прошлом году мы делали, да? Так, так. Да, и это... минулого, и взагалі, що стосується тих виставок, в яких ви берете участь, то це завжди виставки на найвищого рівня, коли ви показуєте свої роботи тематичні, і можна сказати про те, що є у нас у нашому місті такий художник, який займається акварелями. Переважно це інша техніка, а от акварелів не так багато. Ну нет, тем не менее, есть художники у нас, которые занимаются акварелью, и именно только акварелью занимаются. Поэтому есть такие у нас художники. Ну а что касается меня, то мне, конечно, был такой период, когда я, значит, как я перешел к этой акварели, как я решил заниматься этим. Я на Камчатке служил, понимаете? Приехал туда, пишу маслом, Камчатка не получается. Вот, получается Украина. Не странно, понимаете? Я с Украины приехал. А вот. Тут ось олійні фарби лягають добре, бо тут інший клімат, мабуть. Да, да. Чи і когда я был в командировке, в большом теплоходе ходил по океану, ну, по делам службы. Я зарисовки делал попутно карандашные и расписывал, какой цвет от какого переход, какой там цвет, в карандаше записал. И когда вернулся домой, сел, это сам воскресенье, за воскресенье за один день я сделал 3 или 4 акварели, не боюсь этого, как говорится. И у меня, вы понимаете, получилось какое-то такое вот, ну, как бы это назвать, перерождение в полном смысле очередь слова. Очередь открылась. Да, очередь. И получилось, с тех пор я начал в акварель. Смотрю, Камчатка получается у меня. Ну, це, мабуть, ваша просто. Акварелі – це те, що вам йде, і та фарба, яка лягає на папір, так, як вам хочеться. Вона вас слухає. Да. Я зараз буду показувати ці неймовірні роботи. І маленькі є, і великі, і різний папір. І що хочеться сказати, що ті молоді митці, які беруть до рук ось і папір, і беруть фарби, вони можуть не боятися. Бо тут я зараз взяла до рук
зовсім не акварельний папір. Я бачу, що це не акварельний папір. Він тоненький, він гладкий, але робота виконана просто неперевершено. У чому секрет? Це просто печать. Це не акварельна бумага, ви правильно говорите. Це обикновенна печать. Ну, ви пишете, так, ви пишете завжди. Моєї роботи. Так, я розумію. Ви пишете завжди так, що робота дихає. Ми бачимо, що прозорий стакан чи прозора пляшка, вона виглядає як жива. Знову ж таки, ось ці маки, на які ми сьогодні дивилися, ось вони вже в іншому вигляді. Ну, ми ж сьогодні про квіти теж говоримо. Тут важливо зробити так, щоб робота дихала. Акварель, вона сама по собі фарба примхлива, але вона дуже гарна, вона витончена. Да, да. Як зробити таку повітряність? Значить, я би так сказав, що акварель, значить, відбувається само названня аква – вода. Значить, должно быть очень много-много воды, вот, и еще раз много-много воды, тогда будет чистая и прозрачная акварель, понимаете? А сколько вам треба воды для того, чтобы выполнить одну работу, например? Ну, обычно я когда работаю, что правда? Точно так, да. Ведро воды? Ведро воды это чистой и... І пів відра вже використали. Ясно. Ну, бачите, ось в чому секрет. Для пана Олександра це один. Більше води. І тоді фарба буде такою, як вам треба. Чистий. Коли я дивлюсь, наприклад, на отакі от вази, на ті речі, які виглядають твердими, то це теж особлива техніка, особливі прийоми. І тут треба правильно поставити роботу на світло, щоб можна було побачити всі відбитки, тіні. Да. Як ви робите ось такі нариси, робіт, коли не просто квіти, не просто пейзаж, а коли треба передати в точності те, що намальовано, те, що там стоїть перед вами? Ну, выбираем формы, формы такие, которые в какой-то степени должны быть близки к тем формам цветов, которые вы хотите изобразить, понимаете? И цвет, соответственно, должен тоже в какой-то степени перекликаться с теми моментами, которые есть в букете. Ну, це треба мати смак. Іншими словами, так. Ви ж не поставите квіти, ну, от, наприклад, іриси в якусь таку вазу, яка, ну, зовсім їм не підходить, правда? Ви ж будете дивитися, що підходить для ірисів, для їхньої кольорової гами, і тоді вже це все створювати. Це теж, мабуть, десь розтуть. Це теж мої дачні іриси. Вот, это я прям с натуры их писал, как говорится, и, ну, там, хорошо ли, плохо ли получилось. Но факт тот, что я с удовольствием это делал, и уж как получилось, так получилось. А бывает таке, что вам якась робота більше подобається, якась не дуже? Ну да, бывает, конечно. Конечно, бывает. Такой, ну, даже я вам и не могу сказать, какая мне не нравится. А если нет у меня таких работ. Ну, правильно, у вас же классные работы. И вы, тем больше, навряд ли принесли бы до нас в студию те работы, которые вам не подобаются. Это уже, мабуть, много работ, которые и выполнены очень хорошо, и которые можно показать. Так? Вот, смотрите, это тоже такая хорошая работа. А давайте, я только не знаю, ось так, мабуть. Так? Мальви. Да, мальви. Так вони виглядають. Білі мальви, да. Угу, білі мальви. Ось, дивіться, яка гарна робота. Таке враження, що це десь або ліс, або десь берези ростуть там подалі, так? Це де це? Є такий город Батурино. Угу. От, і там є усадьба, де от ці, це я давно був, літ 5 чи 6 назад я був в цьому місці. И там вот собрание белых мальв, их редко вы можете встретить где-то. Это здесь... в живой природе? Да. Ну, мальви, насправді, вони такі гарні. Да. І там же, це, якщо це Батурин, то там ми знаємо, що це вже ліси починаються потихеньку. Да. І там є березові, вже трошки змішаний ліс, і починаються вже хвойні там туди далі. Так? І, звичайно, природа чудова. Дуже багато зелені. І якщо знайшли ви ще й мальви, то... Это чисто с натуры написано. Насправді, це дуже-дуже добре.
З приводу виставок, от, пане Олександре, все життя ви в акварелі. І я знаю, що проходили виставки у вас часто, і їх багато. Яка найбільше запам'яталася виставка для вас? І яка була такою, знаєте, значущою для вашої творчості взагалі? Трудно даже сказать. Пожалуй, самой такой значительной выставкой в 2010 году мы делали выставку с Ольгой Северин в литературном Приднепровье. Это была моя такая выставка наиболее представительная. Я там около если не соврать, до 100 работ где-то у меня было там. 100 работ представили, близко 100 работ. Да, да. Угу. Вот. И, конечно, это было очень и очень. Афишу мы сделали первый раз такую общую, значит, и представили, и телевидение было, и писали в газетах и так далее. Это, то есть очень-очень подача была сильная. И, понимаете, она дала мне какой-то толчок такой, которым я начал немножко даже по-другому подходить к этим, своим работам. І ну, завжди так, художник повинен отримувати відголос суспільства. Він повинен знати, для чого він створює роботи свої. Так? Він повинен розуміти, що подобаються ці роботи, що його оцінили. Бо насправді просто писати роботи і складати кудись нам в стіл – це неправильно. Художник повинен показувати те, що він робить. Він повинен розуміти, що уся його творчість, вона сприймається. Це сприйняття суспільства. Выставок у нас достаточно. Достаточно сказать, что ежегодно мы устраиваем выставку памяти нашего учителя Михаила Федоровича Пушного. Вот. И, как правило, там я около 10 работ выставляю каждый год, новых и других. Угу. Кроме того, в Доме искусств ежегодно проходит выставка «Весняный розмай», где тоже выставляются одни акварелисты, только одни акварели. Тоже достаточно. І теж ви свої роботи туди представляєте. Півонії, так аж мені здається, що вони пахнуть просто. Як наче живі, як наче справжні. Дуже гарно виконана ця робота. Для того, щоб робота виглядала такою об'ємною, щоб кожна квіточка мала і пелюсточки окремі, і щоб вона виглядала такою гарною. Що для цього треба? Ну, для цього нам треба просто вміти бачити це. Вміти бачити і вміти це отобразить на бумаге. Вот, пожалуй, тут хитростей особых и нет. От ви кажете, вміти бачити. Не всі ж вміють бачити, правда? Це особливий дар. Да. Вот насчет этого, так вот, я приведу пример следующий. Значит, когда выходишь на этюды, то больше времени, лично вот у меня, уходит на поиск того или иного сюжета. Понимаете? 3-4 часа ходишь по лугам, по оврагам, по лесам, вот, и выбираешь тот момент, который вот, оп, стоп, вот это оно. Тогда становишься 2-3 часа, и этюд готов. Понимаете, больше ищешь, чем... А что вы шукаете? Что повинно быть? Понимаете, как бы вам сказать, ну, должно быть... Понимаете, гармония, вот именно, вот, допустим, вот сейчас я покажу. Вот тут у меня есть Сиедневский пейзаж. Вот это Карпатский пейзаж. Ой, скільки у вас гарних робіт. Давайте сюди ближче, будемо дивитися. Це вже пейзажі, бо тут на столі у нас квіти, їх дуже багато, а це вже такі намальовки з натури. Видно, що це Карпати. Ну, так. Да. Угу. Ну, что тут, понимаете, вот здесь выбираешь уже сам из этого многообразия вот этих вещей. Слева же тоже и домики, и сараи, и разные деревья, и справа то же самое. И вот это вот, она тоже, вот без нее было бы скучновато. Звичайно, такий вот. Тин, він прикрашає. Кажуть, а художники... ее может и не быть на самом деле. А художники ж домальовують. Она может стоять справа, вот там где-то слева, такая изгородь. Ну, а тут художник, вот именно чем он... Как говорится, что он находит, что она вот
тут і положен в цьому місці бути. Тобто він шукає саме такий сюжет, де буде все намальовано, те, що треба. Тут ми більше, мабуть, звертаємо увагу на перспективу. Ми бачимо, що на передньому плані, бачимо, що вона така дуже складна перспектива. Вона йде туди до гори, і цим робота цікава. Тим більше, ми бачимо, що є намальовки переднього плану, вони яскравіші, вони більш деталізовані. І є задній план, там, де ми бачимо, що небо розмите, воно в таких гарних пастельних відтінків. І все це разом, воно створює ось таку гарну картину. Да. Карпати, звісно, мене сильно волнують і нравиться дуже. Це мені... Знаєте, у деяких художників є своя зона, як то кажуть, зона бачення, зона, де він може відтворювати свою роботу. Ну, наприклад, комусь вдається писати море дуже гарно, а хтось навпаки пише тільки степ. Що у вас виходить вдало, що вам найбільше подобається? Море, ось воно, і море теж. Як скажете. Бачите, у вас все виходить? Ви хочете так сказати, так, пане Олександре? Ні, ви тільки ви сказали, захотіли море, будь ласка. Захотіли море, пожалуйста. Надзвичайно гарно. І тут ще дуже непогано виглядає паспорту, бо воно прикрашає саму роботу. І важливо, як робота буде оформленою. Для того, щоб оформлена робота виглядала на всі 100%, її потрібно ще і правильно підібрати. Тобто ми дивимось, якої ширини може бути відступ. Чи білий, наприклад, маленький, тоненький, чи він буде ширшим. Якого кольору буде саме паспорту. Якщо це море, наприклад, то той синій, глибокий синій, він якраз дає нам можливість відчути усі ці хвилі, відчути той запах моря і погоду навіть. Да, і в цій роботі ми все тут побачили. Пане Олександре, ну неймовірно просто. Я дивлюся, що це вечір, мабуть, був, так? Ну так, да, ближе к вечору, ближе вечір. К вечору. Угу. Да. Чудовий пейзаж, неймовірний. А що у вас там є? Це вже, мабуть, інша погода. І осінь теж, так? Карпати ще немножко, угу. От така у мене роботка є. Ну, от таке враження, що вам подобається усе, що ви бачите. Все, що попадає у ваш погляд, до ваших очей, ви все це пишете і пишете дуже вдало. Ну, це от Пирогова. Пирогова, там такі музейні хатки такі гарні. Мельниці такі, це був я теж в своє время. Це як музей. Так, вже, під відкритим небом, так, музей, ми ж всі знаємо. Надзвичайно гарно ви його описали. І я тут бачу таке розмаїття фарб. Насправді, мені здається, що їх таких немає. Що це просто ваше таке уявлення. Немножко приходиться, звісно, усилювати. Ну, це правильно, тому що як художник, так і фотограф, він бачить сам. Усилювати немножко приходиться, тому що якийсь оттінок обов'язково його потрібно соблюдати. Ну, наприклад, от поділіться все ж секретами. Для того, щоб робота була такою гарною, вдалою і в одному стилі виконання, що для цього потрібно? Ну, я навіть затрудняюсь вам сказати. Ну, вот эти две работы так вот похожи они друг на друга. Дуже гарні, схожі. Да. Здесь первым значит, вопросом идет сама композиция, выбираешь композицию. Угу. Композиция. Это соотношение земли, деревьев, дальний план, передний план, небо, перспектива воздушная в небе. Вот эти, когда соблюдаются все вот эти моменты. Тогда оно и, в общем-то, и получается. Ну, здесь чувствовать надо все настолько. Наскільки тонесенькі сосни, які є тут описані, бачите, на задньому плані, вони як стеблиночки. І така гладь води такого бірюзового кольору, трошки змішана з синім, ну просто неймовірне поєднання кольорів. Я чим більше дивлюсь ваші роботи, тим більше хочеться побувати в тому місці, де ви це все писали. Дуже гарні, насправді. Вони дихають, усі ці роботи. І
я так розумію, що секретів багато, але ви нам не дуже хочете про них розповідати. Ні, я з удовольствием можу розказати те саме. Ну, понимаете, это трудно выразить это все, понимаете, на словах передать это все, ну, как бы не хватает слов. Мне лучше вот дайте бумагу, дайте краски. Дайте папір. А ви не думали когось ще навчити? І чи, можливо, були б ті художники, які змогли б теж відчувати? Були у мене несколько чоловік, ко мені ходили на заняття, ми проводили ці заняття зараз. Зараз вони вже працюють самостійно. Вот. Внучка у мене теж художниця, і дочка у мене теж художниця. Угу. Вам вдалося таки навчити тих людей, які хотіли це зробити? Хоч вона і архітектор, але тим не менш архітектор. А як же, повинен малювати, так? Повинен малювати. І вони дивилися, як ви пишете, ви десь підправляли чи ні? Ну, а як же, як же. Угу. Краще так, на практиці. Да. Ну і, звичайно ж, треба мати досвід. Треба багато років поїздити, писати, дивитися і виправляти да. свої помилки. А що може бути помилкою? Ну, так же, останнє питання, щоб люди, які візьмуть до рук папір, да. вони розуміли, що їм треба виправляти. Ну, основна ошибка бывает вот, в том, что приходится смешивать краски, которые не смешиваемые. Ага, це треба від цього починати, да. так? Треба которые вивчити фарби. В любом случае они дадут грязный тон, понимаете, угу. грязный цвет. Вот. А здесь главное в акварели – это прозрачность их цветов, понимаете? Вот это вот основная такая ошибка, понимаете? Ну, треба вивчити палітру да. і вивчити класичне поєднання кольорів, так? Да, воно да, є скрізь, в да. будь-яких підручниках, де да. вчать живопису, можна знайти все це і вивчити, і знати, да. що з чим змішується. Да. Потім вивчити перспективу, знати, да. як треба будувати свою роботу, за якими принципами це робиться. Ну, а далі вже треба знайти той об'єкт, який вам хочеться написати. Yes. Пане Олександре, я вам дуже дякую, що прийшли ви сьогодні до нашої студії, поділилися своїми знаннями, вміннями, показали безліч робіт. Вони просто неймовірно гарні. Я вам бажаю міцного здоров'я, успіхів і, звичайно ж, чекаємо ще вас большое у нашій спасибо. Студії. Большое. Ну, а ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.